Міномет то не тільки розрахунки, які працюють біля міномету, так само є обчислювачі, які працюють з бусолями, так само є артилерійська розвідка, яка з допомогою планшетів і програмного забезпечення задає цілі і коригує вогонь. Розрахунок 120-го міномету 6 людей, в кожного є своя посада, є заряджаючий, є піднос, є командир розрахунку. Кожен виконує з покладений на нього обов'язки. На зв'язку. До стрільби готовий. Дві міни швидким. Вогонь. Прийдь. Постріл! Зараз відбувається практичне навчання, до того була теорія, після теорії були заняття з мінометами, відпрацювання, а зараз практична стрільба. Міномет 120-го калібру іноземного виробництва призначений для ураження живої сили противника, легкої броньованої техніки, укріплених позицій противника. Всіх все виходить, всіх все виходить. Головне бажання. Навчитися можна всього.